І ви не шкодуєте, що продали свою душу принцу Малахбалу? Мій співрозмовник замість відповіді заобертав очима. Я зрозумів його ознаки і зняв щипцями розпечену жарину з його вислопленого язика. Дякую, не хотів її проковтнути. Відповів співрозмовник. Його руки і ноги були зв'язані колючим дротом, тож сам він прибрати жарину не міг. А чого мені шкодувати? Тут все чудово, процедурки щодня, годують іноді. Все чудово, головне, що бажання моє виконалося. А тепер поклади жарину назад, бо мені потім ще йти сидіти на палі. Яке таке бажання в нього виконалося, я розпитувати не захотів. Даедра. Істоти, які не приймали участі у створенні світу. З древньоельфійської слово перекладається як «не наші пращури». Якісь ксенофобські були ті древні ельфи, бо ми на каналі Підсобка Деміурга не є пращурами давніх ельфів Нірна. То що ж, ми теж виходить Даедра? Ну, не зовсім так. Хто такі Даедра і їх принци, ми будемо розбиратися в цьому відео, бо ми розглядаємо лор всіх світів. Технічно Даедра – це множина, а однина буде Даедрот. Але є представник Даедра, якого власна назва виду Даедрот. Тож ми, щоб не тупити, не будемо звертати уваги на це граматичне правило. Даедр – неймовірно велика кількість. Вони не розуміють людей і поняття добра та зла для них не є актуальним. Проте вони дуже добре розуміють світобудову, хоча й пояснити її примітивним створінням як людина вони не можуть. Є три основні типи Даедра. Великі Даедра, такі як князі і лорди Даедра або деміпринці. Середні Даедра, ті, які мають власну волю і культуру. Серед Даедра вони можуть займати ніші людей і мерів. Нижчі Даедра – це ті, які ведуть примітивний спосіб життя і мало відрізняються від звірів. Деякі Даедра формуються в залежності від волі свого князя, а деякі, як атронахи, уникають формальних зв'язків з принцями. Фізичне тіло Даедри можна знищити, але його душа знову повернеться в забуття, де перебуватиме, доки не відновиться фізичне тіло. А що ж таке забуття? Якщо коротко, то це вимір, в якому живуть Даедра і душі тих, хто поклоняється принцям Даедра. А якому принці Даедра поклоняєтесь ви? Принці Даедра. Вони найсильніші з Даедр. Кожен з них має сферу інтересів, за яку несе відповідальність. Саме чітке розуміння своїх бажань та інтересів, а також могутня воля і небажання комусь підкорюватися, і роблять принці Даедра принцем. У кожного принця є свій власний підплан забуття, так зване царство. Царство постає з думок принця. Принц народжується його царством. Крім царства, воля принця іноді породжує специфічних нижчих і середніх Даедр, притаманних лише його царству. Проте, є здогади, і не тільки мої, що деякі Даедр служать не тільки тим принцям, царства яких вони з'явилися. Принці Даедра не є добрими чи злими, хоча деякі сфери їх відповідальності об'єктивно недобрі. Тим не менш, багато смертних по всьому Нірну поклоняються принцям як божествам. Тих це тішить, бо вони люблять славу і їм подобається спостерігати за нікчемними спробами смертних зробити щось. Ті, хто присвятив своє життя поклонінні якомусь даедричному принцу, віддає йому душу, фігурально і буквально. Після смерті ці душі потрапляють в царство, володарю якого вони поклонялися. Загробне життя в старовинних сувоях дуже цікаве, бо є ще совангард, реінкарнації, і душі можна спіймати в камінь та й перетворити на чари. Тож про це детально поговоримо іншим разом. Також це поширено відомі артефакти принців. Принці люблять створювати потужні магічні артефакти, які стосуються їх сфер впливу, і пропонують ці артефакти смертним за послугу. Але ці артефакти не будуть служити одному смертному хазяїну. Вони або зрадять його, або просто зникнуть, повернувшись до принця. Я планую колись максимально детально розглянути кожного принця. В цьому ж відео ми коротко пробіжимося по всім. Дім Турбот. Данмери, також відомі як темні ельфи, поклоняються Даедра як богам. Вони визначають 4 принців як Дім Турбот, як тих, хто створює проблеми. Першим з цього дому буде Молахбал. Він являється перед смертними в різних образах, але майже завжди в нього є роги, хвіст і тваринні ноги. Його сфера інтересів – планування і поневолення смертних. Також відомий як принц болю і бог жорстокості. Він хоче захопити якомога більше душ смертних і не цурається обманів і зрад. Він створив вампірів і приклав лапищу до створення каменів душ. Його царство забуття називається Холодна Гавань.
Це запустілий світ, який виглядає як Нірн після апокаліпсису. Один з найвідоміших його артефактів – це булава вампіра. Ця зброя дозволяє викрадати сили і здоров'я атакованої особи. Другим з дому турбот буде Мерунис Дагон. Постає у вигляді чотирирукого гіганта. Його сфера – це руйнування, зміни та амбіції. В третю епоху, використовуючи послідовників свого культу, відомого як міфічний світанок, він домігся відкриття безлічі порталів з його царства в смертний план Нірну. І навіть сам з'явився в столиці імперії. Добре, що його зупинили. Його царство – це мертві угіддя, випалена земля з лавовими озерами і агресивною флорою і фауною. Будівлі в тих землях виглядають, наче зроблені з м'яса. Найвідоміший його артефакт – це бритва Меруниса. Це неймовірно чорний кинджал, одна рана від якого може призвести до смерті. Бо через ту рану Деєдорічний принц забирає душу смертного в свої землі. Наступний з дому турбот – це Малакат, принц брехні, обману та лицемірства. Також відомий як Велика Какашка. Цікаво чому? Пишіть свою версію в коментарях, а ми зробимо велике відео про цього принця і пояснимо такий його дивний титул. Раніше він, можливо, був ельфійським богом, але щось чи дещо пішло не так, і він став Малакатом. Ельфи, які поклонялися тому богу, пішли за ним і стали орками. Його царство Ешпід. Доволі приховане і про нього мало відомо, проте орки стверджують, що там Кайофна. Найвідоміший артефакт – це бич. Чорна булава, яка може одним ударом вигнати Дегедру назад до забуття. Четвертим з дому турбот буде Шаагарат, принц безуму, творчості і свавілля. Виглядає як жвавий дідуган в картатому одязі. Він не раз рушив кукуху великим правителям і героям. Каджитів він навчив варити скуулму, їх національний наркотик. Його царство – це тремтячі острови, чудове місце, якщо хочете отримати анафілактичний шок від кількості яскравих кольорів в половині царства, відомому як манія, і відсутності яскравого в другій половині – деменції. Велика кількість грибів теж, схоже, допомагає місцевим не знаходити свій глузд. Найвідоміший його артефакт – це Вабаджек – абсурдно сильний посох. Він може перетворити ворога на будь-яку живу істоту, від миші до велетенського огра. Крім дому турбот в релігії Данмерів, є ще 3 добрих Дегедра. Умовно добрих. Це Азура, королева зарі та сутінок. Вона одна з небагатьох принців стабільно підтримує образ доброї Дегедра. І здається, що справді турбується про своїх послідовників. Її сфера світанок і сутінки. Вона була покровителькою героя темних ельфів і допомагала прийти переродженню того героя, який врятував Данмерів від великого лиха з Червоної гори. Її царство – місячний луг. Кажуть, настільки красиве, що непідготованого відвідувача ця краса може осліпити. Найвідоміший її артефакт – це зірка Азура. Багатокутна кам'яна зірка, яка являється нескінченним каменем душ. Багато хто намагався осквернити цей артефакт, але все ж він завжди знову сяяв, як і його хазяйка. До речі, на статуях Азури вона часто тримає в одній руці саме цю зірку, тобто її копію. Ще одним умовно добрим Дегедр для Данмерів є Боетія, королева битв, принц жорстокості і катувань. Її сфера – це обман, змова і таємні вбивства. Хоча вона, чи він, любить гладіаторські бої, які часто влаштовує в своєму царстві, або ще де. Частка атрибуції – це її царство, яке складається з лабіринтів садів і скручених веж, щоб це не значило. Найвідоміший його чи її артефакт – це ебонітова броня. Виглядає як ебонітовий обладунок, який надає купу захистів, безшумну ходу і ще й отруює ворогів. Останнім з Дегедр, яким поклоняються Данмери, є Мефала, королева павуків і леді Шепіт. Її сферою є вбивства, обман, секрети і хтиві інтимні зносини. Чого не придумаєш, аби не казати на ютубі слово секс. Мефала стояла за створення клану вбивць, відомого як Морах-Тонг. Вона допомагає змовникам і постійно плете павутину зради. Спіральний моток – це царство Мефали, велетенська печера з грибами, що світяться, і всюдисущою павутиною – мрія арахнофобів. Найвідоміший її артефакт – це п'явка, катана, яка краде здоров'я у цілі і передає його своєму господарю. Клавікус Свайл – принц хитрощів та угод, часто з'являється у вигляді рогатого чоловіка, з яким мандрує його пес Барбас.
Насправді, в Барбасі знаходиться половина сил Деядричного принца. А оскільки Клавікусу постійно нудно, то він часто свариться із своєю другою половинкою, або створює інакшими способами собі проблеми. Поля жалю – це царство Клавікуса, яке виглядає як спокійна сільська місцина. Найвідоміший його артефакт – це маска, яка, не дивлячись на страшний вигляд, якимось чином змушує людей краще до вас ставитися і пропонувати вам вигідніші ціни. Сангвін – повелитель розгулу, його сфера хтивість і збочення. Проте дехто каже, що він просто любить свята з оргіями й іншими збоченнями. Але за смаки ж не судять. Має доволі непогану репутацію серед збочинців і любить тусанути зі смертними. Його царства розгулу, так і називаються, мають різний вигляд, але майже всюди в них відбуваються збочені вечірки. Найстрашнішим з його царств є царство Лемонпаті. Найвідоміший його артефакт – це троянда Сангвіна. Виглядає як посох, і іноді як нев'януча троянда. Дозволяє прикликати в світ Деедру із забуття. Верміна – повелительниця снів і кошмарів. Якщо комусь сниться бабайка, то подивіться, чи не написали ви щось про Верміну на паркані, бо всі смертні потрапляють під її владу під час сну. Ті, хто поклоняються Верміні і дивляться постійно наслані неї жахи, менше схильні до страху в реальному житті. Її царство – це Кавагмір, і це кошмар. Найвідоміший артефакт – це череп з губи. Він може створювати копію людини і примушувати цю копію битися за оригіналом. Періїд – Деядричний принц нахабства. Його сфери – це природній порядок, забруднення та хвороби. Він порядкує найнижчим планом забуття. Вважається найслабшим і вічно заклопотаним принцем. Його царство – ями, приховані від смертних, і майже неможливо сказати, як вони виглядають. Найвідоміший артефакт Періїта – це ламач заклинань, щит, який захищає власника від магії. Гермеус Мора – принц заборонених знань. Виглядає як аморфна істота з безліччю щупалець та очей. Його сфера – це заборонені знання. Його нервує невігластво, і тому він завжди готовий просвітити тих, хто прагне знань. Але все має свою ціну. Його царство називається Апокриф. Це нескінчена бібліотека, в якій є всі книги, що зберігають всі знання. Але обкладинки у всіх книг однакові, а назв нема. Найвідоміший артефакт – Огма Інфіній. Книга, яка зберігає концентровані знання з саморозвитку, які вливаються в читача, надаючи йому неймовірних здібностей. Як побічний ефект, у непідготованого читача може мозок через вуха витекти. Іселія – принц шляхів. Вона мала здібність формувати долю. Кажуть, що герої Нірна з'являються завдяки її початковому впливу. Тільки як вона з'явилася, то почала змінювати долю так, як вважала за потрібне. Злякавшись цього, Геремос Мора захотів знищити її і переконав у цій необхідності інших принців. Верміна та Періїд відмовилися приймати в цьому участь, але Мора стер усім Деедра спогади про Іселію, крім власних. Свої ж спогади він заховав в 3 артефакти. Через те, що про Іселію всі забули, вона потрапила в пастку всередині Апокрифа. Наміра – принцеса занепаду, чия сфера темрява. Асоціюється з всякими темними і гидкими створіннями, як павуки чи слимаки з кажанами. Вона є покровителькою жебраків. Деякі послідовники Наміри живуть в темряві і бідності, а деякі влаштовують канібальські вечірки. Її царство називається Затоплена порожнеча, виглядає як зруйнований світ, в якому дрейфують уламки тверді. Найвідоміший артефакт – це кільце Наміри. Він або захищає носія, або дозволяє відновити сили канібалізму. Версії різняться. Гірцин – принц полювання. Його сфера – це полювання і спорт. Його зображують як істоту з головою лося. Він – прабатько всіх перевертнів і дуже поважає свій винахід – лікантропію. Його злить, коли хтось отримує дар перевертня, але потім розчаровується і шукає, як його позбутися. Його царство – полювання. Це нескінчений ліс, в якому Гірцин разом зі своїми послідовниками вічно полює на тварин, людей чи інших Деедр. Нюктю-Арл – господиня тіней, чия сфера ніч, темрява та таємниця. Вважається покровителькою злодіїв, проте сама часто стає жертвою крадіжок. З Нюктю-Арл часто слідують розумні ворони, які є її вірними слугами. Царство нічної пані називається Еверглоум, і воно тут, у тінях. Його майже можна побачити, прямо з світу мертвих. Воно десь тут, в куточку ока.
Найвідоміший її артефакт – це скелетний ключ, з його допомогою можна зламати будь-який замок. Джигалах – князь порядку. Він величезний рицар в сірих кристалічних обладунках. Його сфера – це порядок логіки і впорядкування. В його бібліотеці колись було логічне передбачення для кожної події, що колись була або буде. За свою мету Джигалах ставив повне впорядкування всього, в тому числі і забуття. А Деедра не люблять порядок. Тож вони об'єдналися і прокляли Джигалага безумом, перетворивши на Шагарату. Проте через довгі роки Джигалагу і Шагарату все ж вдалося розділитися на двох різних принців. Найвідоміший артефакт – це меч Джигалага. Ті, хто дивляться на край леза цього меча, можуть бачити минуле, майбутнє і теперішнє. Меридія – леді світла. Її сферою є життя і світло. Ненавидить усяку нежить, і в тому числі вампірів. Вона, як і Азура, підтримує репутацію доброзичливого принця. Кажуть, що Меридія – це світло, яке бачило процес створіння Всесвіту. Її царство – це кольорові кімнати, виглядає, як різнобарвні кольорові рифи, розкидані у просторі. Найвідоміший артефакт – це світанок, меч, який дуже успішно бореться з ворогами Меридії, нежиттю, лікантропами і деякими Деедра. Ось і всі деедричні принци на даний момент. Ми оглянули їх коротенько, проте більшість із них заслуговують на окремий розбір. Також мені хотілося б розглянути погляд певних народів на Деедра. Наприклад, каджити з притаманною їм хитрою кошачою мордою всіх Деедр і богів наплели в один клубок і створили таким чином свій власний міф. Крім того, є ще менші Деедра, яких теж цікаво буде розглянути. А на сьогодні ми прощаємось. Наступне відео буде присвячене Назгулам з Володаря Перснів. Також ви можете запропонувати тему, яку б ви хотіли, щоб ми розглянули в підсобці Деміурга.